Лише 40% українських підприємств продовжують працювати на повну потужність в умовах війни та блекаутів. Решті доводиться пристосовуватися, підлаштовуючись під реалії. Кому і як це вдається, розпитала підприємців про роботу під час війни Олена Логінова. Зараз в Києві працюють автономні, енергонезалежні кав'ярні, в яких у будь-який момент, коли немає світла, можна взяти теплої кави і навіть зарядити свої гаджети. Доброго дня! Можна мені, будь ласка, каву? І чи можу я зарядити у вас свій мобільний телефон? Дякую. Як же вони працюють? Зараз ми вам розкажемо. Це маленьке приміщення ще рік тому було кабінетом бухгалтерії. Зрештою, власник цієї кав'ярні ще рік тому займався іншим – туризмом. Та під час війни людям не до подорожей, тож Ярослав відкрив кафе. Щоб зберегти саме колектив, щоб вони щось робили в офісі, щоб вони виходили з укриттів в офіс, комунікували якось, спілкувалися. А далі нові виклики, блекаути, відключення світла. Аби зберегти кав'ярню, довелося зробити її енергонезалежною і перетворити на пункт незламності. Коли немає світла, у багатьох випадках люди приходять як до якоїсь цивілізації, можливості поспілкуватися, підзарядитися. Власне, зараз, як ви бачите, в нас тут стоять павербанки на зарядці. І, в принципі, коли світла немає, звісно, їх стає набагато більше. Акумулятори, інвентор, проводка, генератор. Енергонезалежність коштує дорого. Ярослав каже, система безперебійного живлення обійшлася у майже стільки ж, скільки коштує сама кав'ярня. Лише один акумулятор вартує від 4,5 тисяч гривень, а їх потрібно щонайменше 4. У нас встановлена акумуляторна система з інвертором, який перетворює 12 вольт з акумуляторів на 220, і від якого працює все це обладнання. Окрім, звісно, Пічки, тому що вона не витягує просто таку потужність, тому в нас встановлений балон з газом і звичайна плитка, на якій ми і готуємо цю каву. І цієї системи, такої газово-електричної, достатньо, в принципі, в більшості частин для того, щоб функціонувати весь час відключення. Ось так і готують каву, коли немає світла. Заварюють в турці, вручну, на плитці із газовим балоном. Заправляють його раз на два тижні, обходиться це у 600 гривень. Генератор теж є, але його включають лише, коли сідають акумулятори. Дуже дорого, елементарно навіть по заправці генератора, тому що одна година роботи генератора, вона обходиться мінімум 65 гривень. Це одна година. Хоча б продовжити функціонувати, дотриматись ще трошки до тих пір, поки Україна не переможе. Протриматися – це мета, яку ставить перед собою більшість представників мікробізнесу в Україні, кажуть експерти. Нестача ринків збуту та нових замовлень, брак коштів на розвиток, зростання цін на сировину, питання логістики і безпеки – все це основні проблеми, з якими зараз стикаються підприємці. І це неодмінно позначається і на обсягах виробництва, і на прибутках. В середньому десь приблизно біля 20% вони скоротили свій робочий час. Тобто хтось скоротив більше ніж на 25%, деякі більше ніж на 50%. Це означає, що підприємство в цей момент не працює, не продає свою продукцію, отже і обороти відповідно у них скоротилися. Бізнес досить суттєво похитнувся, і особливо мікробізнес, у якого запаси міцності зрозуміло, що не такі великі, як у великих компаній. Продовжують працювати у повному обсязі десь 39% бізнесів, десь 50% компаній працюють з певними обмеженнями, і 11% компаній довелося все ж таки закритися. А як щодо булочки чи кексу до кави? Завітаємо в пекарню. Робота в пані Ірини у розпалі. Вона змащує яєчним білком плетінки з солодкою начинкою перед тим, як поставити їх в духовку. Жінка разом із сім'єю переїхала до Києва з Нової Каховки. В столиці почала все з нуля. Орендувала пекарню, випікає хліб, пиріжки, кекси, самсу. І, звісно, все це за графіком відключень електрики. Взагалі, коли світло є, я намагаюся дуже швидко все спекти, бо коли якщо світло вимкнуть, то тісто зіпсується. Тобто в мене є 3-4 години максимум, щоб його врятувати. Так і пристосовується. Зрештою, як і всі українці, акумуляторів чи генераторів, як Ярослав, Ірина не купує. Дорого. Мало його купити, його треба обслуговувати, його треба заправляти, його треба десь зберігати. Якщо б в мене були б гроші на те, щоб купити генератор, то мені було б доцільніше просто зиму жити на ці гроші і не працювати. Бо він не цей обсяг продукції, що ми виробляємо, він не окупиться. Боже, покупців стало менше.
В день ми випікали мішок муки, переробляли, а зараз я випікаю максимум 9 кілограмів. Ну, мішок 25, я не 50 кілограмів. Цифри на цінниках поки не переписували, бо в людей і так грошей нема. Криза у бізнесу, проблеми в державі, бо комусь треба платити податки і давати робочі місця. Тому програми підтримки малого бізнесу працюють від початку війни. Майже з початку війни малий бізнес, для нього було скасування сплати єдиного податку і єдиного соціального внеску для себе. Отже, таким чином це дало можливість відповідно бізнесу забезпечити менше, скажімо так, певних витрат, а відповідно зосередити безпосередньо на тому, щоб продовжувати працювати, давати робочі місця. Також зараз вже запроваджено спрощену систему закупки генераторів із-за кордону. І це дає близько 30% економії. На даний момент електрогенератори, вони, а також інше подібне обладнання, скасовані відповідно митні платежі, для коли вони возяться із-за кордону. За програмою пільгового кредитування 5,7-9% видано понад 19 тисяч кредитів на загальну суму майже 80 мільярдів гривень. Мінус програми – обмежена кількість таких кредитів. Та попри все, експерти наголошують, українські підприємці продовжують боротися, підтримувати державу та своїх працівників. Головний бізнес продовжує підтримувати країну. Десь половина по останнім цифрам сплачувала у повний обсяг заробітних плат своїм працівникам. Олена Логінова, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.